На Закарпатье разоблачили банду, которая занималась производством и распространением суррогатного алкоголя. Правоохранители нашли цех, где производили этот фальсификат. Обнаружили там около 100 литров спирта, красители, канистры. Изъяли 400 бутылок поддельного коньяка и 100 бутылок водки. Не настоящий, естественно. В прокуратуре подозревают, что суррогат продавали небольшими партиями. Кому и где их реализовывали, сейчас выясняют. Розпочато кримінальне провадження за фактом незаконного виготовлення, зберігання і збуту, транспортування і незаконно виготовлених підакцизних товарів. Санкція цієї статті передбачає досить серйозне покарання. Це або штрафи, або позбавлення волі від 3 до 7 років.